за допомогою металодетектору, за допомогою квадрокоптера, як це, якщо є необхідність, залучається сапер-оператор, облітає ділянку. Якщо видно квадрокоптер, плюс-мінус знаємо, куди вже направлятись. Якщо ні, то йдемо під прибор. Вони мають невеликий розмір, вони можуть, залежно від того, скільки вони опять-таки лежать, коли вони були виявлені, їх може присипати десь землею. Та саме небезпечне це, що вони мають самоліквідатор, тобто переносити, чіпати не можна. Такі боєприпаси потребують того, щоб їх знищили на місці. Якщо є необхідність, залучається якийсь пожежний розрахунок. Кожен день надходять заявки від місцевих мешканців, жителів про виявлення вибухонебезпечного предмета. Зазвичай це і є тільки поля, місто Запоріжжя, та переважно це прифронтові населені пункти. Кожен сантиметр нашої землі перевіряємо.